4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її мирним мешканцям і сміливим захисникам. Обстановка в операційній зоні Південно-Бузького напрямку залишається складною, але контрольованою силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій, тримаючись за укріплені рубежі оборони. Намагається підтягувати резерви живої сили та техніки з кримського напрямку. Черговий раз ворожі сили кількістю до РТГР з залученням резервів спробували здійснити наступальні дії з напрямку Іщенки на Білогірку. Зазнавши втрат, ретирувалися. Протягом дня противникам нанесено 3 удари. О півдні з літаків з напрямку тимчасово окупованої території випущено 2 ракети Х-59 по Миколаївській області. Одна крилата ракета влучила поблизу Великого Артакового, друга – по околицях Калуги. Без втрат. Годиною пізніше в районі Новогригорівки вдарила пара К-52. Без втрат. Надвечір парами штурмовиків та ударних К-52 атаковано Андріївку. Втрат не допущено. Натомість нашою авіацією нанесено 7 ударів по місцях дислокації та розгортання підрозділів, 6 опорних пунктів, скупчення озброєння та військової техніки та командно-спостережний пункт в Береславському та Херсонському районах області. Узагальнені дані щодо ворожих втрат свідчать, що південні степи України зачищені від 48 рашистів, 4 танків Т-72, 152-мм гармати гаубиці, самохідної артилерійської установки, 3 одиниць броньованої та 3 автомобільної техніки. Знищено пункт управління 11-ї окремої десантно-штурмової бригади рашистів та склад їх боєприпасів в районі П'ятихатки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі змін складу задач немає. 2 ракетоносії та 1 ВДК чатують. Решта корабельно-катерного складу переховується в ракетно-безпечних районах моря поблизу Кримського півострова. Тож загроза ракетного удару та висадки десанту залишаються активними в ворожих планах. Море після шторму може бути надто щедрим на неприємні сюрпризи. Зважте це перед тим, як планувати свій відпочинок на узбережжі. Дотримуйтесь заходів безпеки, не нехтуйте попередженнями про повітряну небезпеку, не орієнтуйте ворога і не викривайте дії розташування наших підрозділів. Будьте свідомі і пильними. Разом до перемоги!